України. Зараз новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні, 9 травня, вся Україна відзначає 77-му річницю перемоги над нацизмом у Другій світовій. Сьогоднішній день важливий для нас, для нашого народу, для нашої свободи. І про це та інше далі у випуску. Ніколи знову. Сьогодні ця фраза звучить по-іншому і відчувається по-іншому. Ми плакали мир і вірили, що війна не повториться більше ніколи. Та зло повернулося у вигляді Росії на російських танках. Сьогодні, 9 травня, дніпряни вшановують воїнів, які віддали своє життя заради перемоги над нацизмом. Мільйони українців віддали життя, захищаючи батьківщину. І поки сьогодні в країні агресорці влаштовують пафосні паради, українці тихо приносять квіти до пам'ятників, меморіалів і стел. Що цього дня відчувають дніпряни? Анастасія Вільхова. На Дніпропетровщині відмовилися від публічних заходів на 9 травня. Однак мешканці все одно йшли до пам'ятних знаків та стел, несли квіти. Зранку біля пам'ятника Слави – десятки людей. Серед них і пан Микола. Коли нацисти окупували його село в Білорусі, хлопчику було всього 9. Він 11-й у своїй сім'ї. Деревні обстріляли, вбили корову, вбили сусідку возле нашого дому. Это был 41-й год. Потом через речку переходили немцы, а наши красноармейцы. Двоих ранило, один погиб, убили. И ночью они делали обстрел деревни. Такой страшный был ужас. Ну, после этого все началось. Жизнь началась в основном лесная. Майже всю їжу віддавали партизанам, а коли в 1943 році вщент окупанти знищили село, хлопчик був серед тих, кого відправили в дитячий трудовий табір. Я в ньому був 3 місяці, коли Красна армія прийшла і освободила. Це в деревні Скорбовка під Мінськом. Із сімейним фото до пам'ятника прийшла пані Лариса. Її дідусь Микола був танкістом. Він пройшов усю війну та перемогу вже зустрічав у Німеччині. Кохання свого життя врятував від вимушеної депортації. Був такий випадок, коли німці садили вагон всіх жінок, а хотіли відправити в Германію. Дідусь мою бабушку забрав. Так вони стали зустрічатися далі. У вишиванці та із світлинами. В'ячеслав до пам'ятника Слави приходить щороку. Каже, до цього його привчив батько. З 14-го року, так це точно я тут. Як почалася ця війна, я можу сказати, точно кожен рік тут. Як батьки навчили, так я і живу. Ходив я сюди з отцом 9 мая. На 1 мая ми їздили в Кривий Рог. На 9-е їздили, ми завжди посещали праздники. Сьогодні для українців 9 травня – це нагадування, що зло може повертатися. Жахи війни 20-го століття ми пам'ятаємо. І сьогодні, у 21-му столітті, ми беремось за нову перемогу. Перемогу України над рашизмом. Шлях до неї важкий, але ми вистоїмо. Перемогли нацизм, переможемо і рашизм. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Згадали події Другої світової та історію Дня пам'яті та примирення. Для студентів та учнів дніпровських шкіл та коледжів провели онлайн-урок «Звитяги». Дітям та молоді розповіли про героїзм українських воїнів 30-40-х років минулого сторіччя і сучасників. До заняття підійшли творчо. Учні декламували вірші Ліни Костенко, а викладачі виконали сучасну фронтову пісню. До уроку долучилися ветерани АТО та волонтери. Вони розповіли свою історію та поділилися тим, як кожен сьогодні наближає перемогу у війні, яку розв'язала Росія в Україні. Головною метою ставимо, щоб сучасній молоді розповісти, що це було, що це була за війна, яка вона була війна ця. Ну, війна ніколи гарної не буває. Жорстокість, пограбування, насильство і так далі. Тобто ми хочемо розкрити цю книгу і привернути увагу молоді до того тих днів. Щорічно ми, звичайно, проводимо і згадуємо, пам'яті існує. Кожен рік були, звичайно, інші трошки у нас зустрічі. Але, на жаль, в цьому році, крім того, що ми
відзначаємо День пам'яті, у нас ще широкомасштабна війна, агресія Російської Федерації проти нашої країни. З 24 лютого, звичайно, життя помінялось, тому ми, ну, крім того, що ми вчимо історію, та, яка, ну, якби за програмою, то ми ще і обов'язково йдемо в ногу сучасної історії. У Синельниківському районі загинула дитина. 12-річний хлопчик знайшов боєприпас від касетного снаряду та приніс додому. Вибухівка здетонувала. Від численних осколкових поранень дитина померла. Відкрито кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаним з умисним вбивством. Процесуальне керівництво здійснює обласна прокуратура. Це вже шоста смерть на Дніпропетровщині через необережне поводження з боєприпасами. Нерозірвані касетні снаряди можуть бути в полях, на подвір'ях, дахах і навіть деревах. Після обстрілу боєприпаси мають активність ще кілька діб та можуть здетонувати у будь-який момент. Рятувальники закликають бути обережними в місцях, де були обстріли, і не торкатися вибухонебезпечних предметів. З початку збройної агресії в області вже знешкоджено 1843 одиниці боєприпасів. Найбільша їх кількість була в Синельниківському та Криворізьких районах. Закликаємо громадян та вкотре просимо не чіпати вибухівку, яку лишають внаслідок ворожих атак. Батькам повинні щодня проводити, пояснювати дітям про небезпечні боєприпаси, особливо в тих районах, де знаходять їх найбільшу кількість. Понад 200 порожніх парт, за якими могли сидіти українські діти. У Дніпрі на одному зі шкільних подвір'їв провели акцію в пам'ять про загиблих на війні дітей. Зошити, підручники, шкільне приладдя та іграшки. Всім цим і далі могли б користуватися хлопці і дівчата. Хтось з них мріяв стати спортсменом, хтось вже здобув перші перемоги. Але дитячий сміх перервали ворожі обстріли. Акція в пам'ять про зруйновані дитячі долі проходять по всьому світу. Як нагадування про те, яку ціну ми платимо за мир. У небо відпустили білого голуба. Він вільний, як і українці. Через війну Росії проти України 226 дітей загинуло і 415 постраждали. Тут всі ці елементи, які знаходяться на партах, вони і символізують, що війна застала їх раптово. І для кожного з нас це був удар і виклик. З таким болем, з щемом ми отут зараз спостерігаємо ці пусті парти. І таким чином показуємо, що ми пам'ятаємо і обов'язково переможемо заради цих дітей. 90 тисяч переселенців офіційно зареєстровані у Дніпрі. Та реальна цифра людей, що тікають від війни і зупинилися у нашому місті, вдвічі більше. Кожен десятий – це люди похилого віку, які кажуть, що мають намір залишитися у Дніпрі до закінчення війни. Та Дніпро справляється та продовжує надавати гуманітарну допомогу іншим областям. Про це повідомив міський голова Борис Філатов. Також комунальники, попри війну, підтримують у місті порядок. Чистять дощоприймачі, саджають квіти, ремонтують дороги. Заклади працюють, ліків вистачає, але є дефіцит донорської крові. Город нуждается в запасах донорской крови. Поэтому все, кто сейчас слышит меня, в первую очередь я говорю про 4-ю городскую больницу многопрофильную. Хотелось бы, чтобы люди сдавали кровь как можно больше, поскольку идет большое количество раненых, не только военных, но и гражданских лиц. И, естественно, это первоочередная потребность, поэтому большая просьба всех, кто нас слышит, сдавайте донорскую кровь, этим вы сможете спасти чью-то жизнь. Військовим балаклави і термобілизну, паризьким модницям – шовкові сукні. Дніпрянка Анастасія Колосова працює на два фронти, аби допомогти українським захисникам та наблизити нашу перемогу. З перших днів російської агресії дизайнерки почали відшивати необхідні речі для армійців. Майстрині працюють щодня. Нещодавно колектив розділився. У Дніпрі продовжують шити для вояків, а засновниця бренду у Парижі збирає кошти для українських дітей, які постраждали через вторгнення рашистів. Більше у наступному сюжеті. Замість елегантних костюмів, тренчів та шифонових суконь – термоодяг для українських бійців. Так переформатувала роботу свого ательє дніпровська дизайнерка Анастасія Колосова. З перших днів, як почали шити такі тепленькі термокостюмчики, ззаді вони трохи длинні, щоб хлопці, коли присаджувалися, у них не вискакувала поясниця, щоб було удобненько. І от, якби,
такое вот тепленькое, мягенькое для наших ребят. Робота у студії моди кипить без вихідних. Балаклави, термокостюми, футболки. Щодня майстрині шиють по 200 комплектів. Дизайн одягу для військових проробляли до дрібниць, як і кольорову гаму. На першому місці – якість і комфорт. Зараз на передовій у дизайнерській білизні вже тисячі бійців. Лікала є конструктор тут, який це все розробляє, розмножає по розмірам. Ну, только нарисовали и вырезали. Есть стандарты в интернете, они есть, они присутствуют. И опираясь на них, уже тогда, ну, померили на кого-нибудь. Если что-то не понравилось, подогнали. Нині швачки переходять на інші матеріали, більш легкі. Майстрині зізнаються, всі вони давно у цій справі. Тому перепрофілювання виробництва пройшло без проблем. Важко було морально і досі не можуть оговтатися, але продовжують працювати на перемогу. Я шию, дівчата шиють, ми робимо все, що можемо. Як скільки треба, скільки будемо шити. Все для перемоги. А поки дівчата тримають фронт у Дніпрі, власниця бренду Анастасія Колосова відкрила ще один у Франції. Разом з іншими українськими дизайнерами збирає гроші для українських дітей, які постраждали через російське вторгнення. Модельєрів запросили на Pop-up Store. Це виїзний магазин. Там вони представили вишиванки, футболки, світшоти з українською символікою, а також легкі сукні та тренчі, що так люблять парижанки. За 4 дні українці зібрали 120 тисяч гривень. Із наших українських дизайнерів було дуже багато представлено с вышиванками, которые очень пользовались спросом. И в основном их всех все разбирали именно французы. Поэтому как бы мы чувствуем такую сильную поддержку, и это очень-очень важно. За кілька днів в українських дизайнерів черговий Pop-up Store. Альона Вітрова, Данило Мага, Open News, телеканал відкритий. Спіймали на гарячому. СБУ у Дніпропетровській області затримала підлітка, який знімав місце знаходження засобів ППО. 13-річний Максим 4 травня зняв відео, звідки працює ППО, і розмістив у соцмережі. Своїми діями дніпрянин наразив на небезпеку як військових, так і цивільних. Оскільки хлопець неповнолітній, з ним та його батьками провели профілактичну бесіду. Нагадаємо, фото та відеофіксація будівель критичної інфраструктури та зйомка військових та техніки під час війни заборонені. За порушення кримінальна відповідальність. Я засняв роботу ПО, которая нас защищает. Скинув в предложку телеграм-каналам, о чем сейчас сильно сожалею. Мы родители Максима. Случайно узнав о этом случае, очень сильно расстроились и сделали свои выводы и советуем остальным, чтобы они как-то следили за своими детьми, больше занимались какими-то полезными делами, а не провождением в чатах и всех прочих каналах. Так как это уголовно наказуемо от 5 до 8 лет. Тік-ток головного мозку. Дівчата з Дніпра, які вели стрім в тік-тоці і збирали донати для фонду допомоги Росії, затримали. З ними та їхніми батьками провели профілактичні бесіди. Любителі фруського міра незабаром поставлять на профілактичний облік. А батьків можуть притягнути до відповідальності через невиконання своїх обов'язків у вихованні дітей. Нагадаємо, вихідними розлетівся фрагмент з прямого ефіру дніпровських підлітків. Дівчата відкрито заявляли, що підтримують країну, яка 24 лютого почала повномасштабне вторгнення в Україну. Недоблогерки бажали смерті всім, хто писав їм негативні коментарі. Також заявляли, що не бояться відповідальності. Незабаром в мережі з'явилося ще одне відео, на якому дівчата вибачаються за свої проросійські настрої. Я прошу іскренні свої звинення за наш необдуманий з подругою поступок. Ізвиніть нас, пожалуйста. Слава Україні! Я вірю в Збройні Сили України, український народ та Україну. Земля проведена профілактична бесіда і закликає інших дітей не робити таких помилок. Дякую Збройним силам України. Про колаборантів можна повідомляти у «Є-ворог». Якщо ви знаєте людину, яка співпрацює з окупантами, виступає проти України та поширює наративи окупаційної пропаганди у вашому місті чи селі, одразу повідомляйте в «Дію». Для цього з головного екрана застосунку перейдіть до чат-боту «Є-ворог», натисніть «Повідомити про колаборантів», вкажіть геолокацію людини чи групи людей і можна надіслати фото або відео. Обов'язково напишіть, чому підозрюєте ту чи іншу людину і подробиці про його допомогу. Пам'ятайте, знімати окупантів та колаборантів варто тоді, коли переконані, що вам нічого не загрожує. Як надішлете у чат-бот повідомлення, почистіть листування та кадри зі свого смартфону.
Забруднення повітря, води, ґрунту та навіть радіаційне забруднення. Кожен українець може повідомити і про воєнний злочин проти довкілля. Зафіксувати це просто – через мобільний додаток. Громадська організація «Сейв Дніпро» разом з Міндовкілля розробили нову функцію на базі єдиного в державі екологічного чат-боту. Аби повідомити про злочин рашистів, достатньо просто зайти в «Сейв Екобот» та відповісти на короткі запитання. Діє функція анонімно по всій країні. Всі заявки оперативно передають до штабу Міндовкілля. Повідомлення зберігатимуть до перемоги, а після складуть позов проти країни-агресора. За час існування опції вже надійшла понад сотня заяв про воєнний злочин проти довкілля. Це взагалі потрібно для того, щоб подати позов до Міжнародного суду ООН, до країни-агресора, для того, щоб потім відшкодовувати збитки. Для того, щоб відшкодувати збитки, їх потрібно підрахувати. Для того, щоб їх підрахувати, потрібно розуміти по кожному злочину, що, де, коли, в якому обсязі сталося. Навіть 100 екологічних злочинів, про які повідомили громадяни, це не фахівці, не якісь працівники Міндовкілля, а це саме звичайні громадяни, це вже показує, що є екосвідомість українців. Денацифікація радянської спадщини продовжується. У Новомосковську на пам'ятнику літаку зафарбували червоні зірки. Днями це хотіли зробити активісти. Вони намагалися залізти на монумент та здерти радянські символи. Та цю роботу доручили комунальникам. Пам'ятник літаку у Новомосковську з'явився в 80-ті, нібито на честь однієї з дивізій, що звільняла місто від нацистів. Однак ця модель винищувача у Другій світовій не могла використовуватись, адже її почали виробляти лише після війни. І хоч літак візитів Новомосковська, його історична цінність суперечлива, зазначив мер Сергій Резнік. Тому зараз розглядають питання про його демонтаж. А в Павлограді планують денацифікувати назви вулиць, що пов'язані з Росією. Таких визначили понад півсотні. До складу комісії, яка займатиметься перейменуванням, увійдуть представники керівництва міста, депутатського корпусу, працівники музею та громадськість. До війни вони радували своїх глядачів акторською грою, а сьогодні відкрили волонтерський фронт. Актори театрів Дніпропетровщини з перших днів повномасштабного вторгнення російських орків долучились до волонтерського фронту. Слуги «Мельпомени» щодня поєднують свої репетиції з допомогою військовим. Плетуть маскувальні сітки, виготовляють балаклави та ліплять вареники. А ще розважають бійців на благодійних концертах. Про акторів-волонтерів – далі наші журналісти. У цій залі у мирні часи умілі руки дніпровських митців створювали декорації для вистав. Зараз тут плетуть маскувальні сітки. Долучаються до роботи усі – і народні артисти, і костюмери, і гримери. Кажуть, за день можуть сплести кілька сіток. Ми зараз волонтери, актори-волонтери, будемо так казати. А наша головна робота – допомагати ЗСУ, нашій українській армії. Багато робимо для цього, щоб скоріше була наша перемога. Дуже-дуже хочемо, щоб скоріше була перемога, настав мир, спокій для всіх нас і наших рідних на всій Україні. Аби якнайшвидше настав мир та спокій в країні, працюють всі затято. Жодного дня без волонтерства. У перервах на обід підбадьорюються піснями. Навіть інструментам працівники театру знаходять практичне застосування. Трембіта тримає маскувальну сітку. Ось наші музиканти позаду мене, вони кожного дня і приходять на роботу, і плетуть сітки, і займаються іншою волонтерською діяльністю. Але ми ще й не забуваємо, що ми все ж таки музиканти, по-перше. І ми доволі часто виїжджаємо зараз благодійними концертами, тому музиканти повинні завжди бути в формі. Тому репетиції в нас теж проходять. Поряд ще один фронт роботи. Раніше у цій кімнаті шили сценічні костюми. Нині роблять балаклави та флісові кофти для захисників. А ще футболки, шорти та спідню білизну для поранених воїнів. Та артисти встигають поєднувати з волонтерством і звичну для себе театральну роботу. Регулярно митці Дніпропетровщини дають благодійні концерти військовим та переселенцям. Ми вчора, весь колектив, був на концерті у військовій частині. Якби ви бачили, який це був концерт, стільки любові, тепла, а там були солдати, ті, які збираються йти, молодь, які збираються йти на фронт,
Це було таке єднання, єднання акторів і залу. Актори кажуть, вкладаються максимально задля перемоги України. І кожен куточок театру зараз як волонтерське гніздечко. От театральне кафе перетворилось на домашню кухню. Тут після своїх концертів артисти-бджілки готують їжу для захисників. З любов'ю ліплять вареники, голубці та пиріжки. Робиш як для себе. Як, от, знаєте, мені мама завжди казала, відносять до людей так, як хочуть, щоб до тебе відносилось. Тобто, ти це робиш так, якби ти даруєш те, що тобі подобається. Ми всі одна сім'я, вся Україна одна сім'я. Ми зараз всі настільки об'єднана вся Україна, що, ну, а як інакше? Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Плануєте купити чи продати квартиру? Уже можна. В Україні запрацювали державні реєстри. Вони були недоступними для користувачів після повномасштабного вторгнення Росії. Усе пояснюють нотаріуси, аби захистити дані українців, а ще убезпечити платформи від ворожих атак. Утім, нині їхню роботу потрохи відновлюють. Навіть якщо були люди, які хотіли щось відчужити, продати, подарувати це майно, чи в іпотеку його передати, і були покупці цього майна, то посвідчити такий договір у нотаріуса вони змоги не мали. Перше підключення до реєстру цього, до нерухомості, відбулося вже у п'ятницю, ось минулу. Перший список нотаріусів, які подавалися на підключення до реєстру, отримали доступ. Порушив – плати. У Дніпрі інспекція з питань контролю за паркуванням почала штрафувати несумлінних водіїв. І якщо з перших днів війни інспектори обходились лише усними попередженнями, то зараз порушники відповідають по повній. Відтак, за неправильне паркування можна влетіти на майже 700 гривень. Інспектори зазначають, за останній час кількість порушників зросла. За тиждень оштрафували майже сотню несумлінних водіїв. Найбільше порушень у середмісті. На території міста Дніпра значно збільшилася кількість приватних автівок, водії яких залишають свої транспортні засоби не на окремо відведених місцях для паркування, а з порушенням правил дорожнього руху. Також останнім часом збільшилась кількість звернень від громадян щодо великої кількості порушень на території міста Дніпра. У зв'язку з цим інспекторами з паркування здійснюється контроль за дотриманням водіями правил дорожнього руху. Якщо порушення усунути неможливо, на порушників накладається адміністративні стягнення у вигляді штрафу. Хотілося б звернути увагу водіїв саме на виїзди з лікарняних закладів, такі як військовий шпиталь, лікарня імені Мечникова, 16-та лікарня, коли водії блокують заїзд автомобілів екстреної медичної допомоги, які везуть людей. Розлетівся, мов гарячі пиріжки. Це про додатковий тираж марки з напрямом руського корабля, який «Укрпошта» анонсувала наприкінці минулого тижня. Старт продажу популярної марки відбувся у суботу о 10-й на офіційному сайті «Укрпошти» та на ресурсі «Розетка». Та вже за 3 хвилини від початку продажу на «Розетці» не залишилось жодної марки. 2500 людей за секунду робили чекаут, купуючи марки, розповів співзасновник інтернет-магазину Владислав Чечоткін. 2500 людей в одну секунду оформлювали замовлення. Це навантаження перевищувало навантаження «Чорної п'ятниці» в десятки разів. При цьому ми спокійно витримуємо мільйони людей на день. Мільйон людей на годину? Ми ще не навчилися. Не бачу інших варіантів, як попросити «Укрпошту» зробити додатковий наклад. Бо я марку теж купити не встиг. І вони обіцяють, що нова серія «Руський корабль все» на 5 мільйонів вже готується до продажу. У Дніпрі на Січеславській набережні цуценята шубовснули у воду і не могли самотужки вибратися. До місця виклику вирушила водолазно-рятувальна група головного управління ДСНС в області. Песики порпалися у воді і ніяк не могли вискочити на берег. Одного з них вже витягли перехожі. Ще троє хлюпалися в річці. Ховалися в бетонному отворі. Рятувальна операція була виснажливою, проте спільними зусиллями ДСНСники та працівники комунального підприємства «Зооконтроль» дістали з води пухнастиків. Коли ятрить душу, лікує музика. Аби підняти бойовий дух українців, дніпровський гурт записав пісню під назвою «Світло». У такий спосіб, розповідають музиканти, хотіли допомогти людям подолати стрес і попри війну продовжувати жити. На написання композиції витратили тиждень, а от на створення музики пішов місяць. Виконавці сподіваються, що пісня знайде свого слухача. Почути нову пісню можна на ютуб-каналі гурту «Шарт». Я хотів зробити якусь таку моральну допомогу для людей, котрі, наприклад, були той момент, це початок березня. Я намагався зробити
щось хороше для людей у метро Харкова або інші міста, котрі були в найспекотніші точки. Мене вразила ця композиція, бо вона відображає цей період нашого життя, наші реалії, нашу буденність. Тому мене якось вона надихнула. Спортсмени Дніпропетровщини завойовують медалі до скарбнички національної збірної України. Відтак, на Дефлімпійських іграх у Бразилії, які тривають вже тиждень, наші спортсмени вибороли вже 77 медалей. 39 золотих, 16 срібних та 22 бронзові. З такими результатами наша збірна посідає перше місце в турнірній таблиці. З нагородами приїхали додому і дніпровські спортсмени, які змагалися на міжнародному турнірі з тхеквондо у Берліні. Вихованка міської спортивної школи Олімпійського резерву показали гарний результат і зайняли призові місця. Прославив місто та всю країну і дніпровський легкоатлет Михайло Кохан. Він посів друге місце на змаганнях у Кенії, метнувши молот на 77,8 метрів. Нідерланди квітнуть синьо-жовтими кольорами. На полях навколо Амстердаму розпустилися тюльпани у відтінках українського прапору. Місцева компанія, що виростила такі квіти, у такий спосіб вирішила підтримати Україну. А флористи, що виводили сорт тюльпанів, примудрилися обдурити генетику і вивели сорт, який суперечить природі. Квітка вийшла, наче поділена навпіл синім та жовтим кольорами. І всіма кольорами веселки квітне Дніпро. Цьогоріч комунальники міста висадили понад півмільйона тюльпанів. Буйним квітом можна помилуватися на набережній, на вулицях та проспектах Дніпра. Весна буяє, Україна перемагає. Сьогодні ми незламно відстоюємо свободу та незалежність, героїчно протистоїмо навалі російської орди і обов'язково переможемо. Ми не віддамо свою землю, не зрадимо своєї історії. Перемогли тоді, переможемо й зараз. Все буде Україна!